О 16:00 біля архікатедрального собору в центрі міста почали збиратися люди. Сюди привезли тіло добровольця Вадима Гайдіна, що мав позивний «Майстер». Чому його так називали, розповів його син Герман Гайдін. Коли пішов на фронт, бо в 2014 році він, коли пішов на фронт, то я тоді робив там в кімнаті ремонт, я не знав, як його робити. А батько позивний «Майстер» саме тому, що він майстер на всі руки, вміє гарно будувати. Він, будучи там, на базі в Петрівцях, він все одно давав якісь поради. Тобто це як людина, яка завжди знаходила час, неважливо, де він був. Навіть на фронті, навіть ще десь, він все одно знаходив час, щоб там написати, подзвонити, запитати, як ти, попіклуватися. Дружина Вадима Наталія Полива розповіла, чому вирішили поховати добровольця в Тернополі. Вадим дуже полюбив Західну Україну, яку відкрив завдяки нам, бо він коли зі мною познайомився, він почав їздити якраз на Львів, на Тернопіль, по Тернопільщині. Йому сподобався оцей свободний дух цих людей. Попрощатися з бійцем в архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці прийшли і його побратими, і рідні, і тернополяни. Поховали Вадима Гайдіна на Миколинецькому кладовищі. Його побратим із псевдобальзам розповів, Вадим загинув 18 березня на Київщині. Всі якості, які можна було поєднати кращого воїна, українця, всі мав Вадим. Нам шкода, що так сталося при виконанні бойового завдання. В моїй розвідгрупі він був перший. Він підірвався, ми його втратили. На жаль. Ми його будемо пам'ятати. На жаль, йдуть краще. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.